Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Зранку російські окупанти обстріляли середмістя Херсона. Постраждали двоє пенсіонерів, які були на момент атаки вдома, в багатоповерхівці, яка й опинилась під ударом. Медики надали їм допомогу на місці. За минулу добу під ворожим вогнем були 25 населених пунктів Херсонщини. П'ятеро людей отримали поранення. Ворог влучив у критичну інфраструктуру, вежі стільникового зв'язку, житлові квартали. Пошкоджено гуртожиток, багатоповерхівку і понад 30 приватних будинків. Що стосується минулої доби, то 5 у нас постраждали. За минулу добу це 2 жінки з Розливу, населений пункт в Білозерській громаді. Одна жінка вчора звернулась, інша жінка сьогодні. Є чоловік, який звернувся в Бориславі внаслідок уражень з дрону, знову скинув вибухівки, був в Бориславі. Один чоловік підірвався на міні в Бориславському районі, отримав важкі поранення.